форма організації процесу брейнстормінгу, на якій збирається компанія людей, і вони працюють над розробкою інноваційних ідей або доробкою яких вже існуючих ідей в рамках енергозбереження. Хакатон Hack for Energy відбувається зараз у 12 містах України паралельно. Ми зібралися в п'ятницю ввечері, 19 червня, дивилися пряму трансляцію лекторів з Києва, оскільки там основний відбувається захід, ділилися думками, виписували ідеї. І кожне місто видає в результаті, тобто сьогодні, в неділю, останній день, видає в результаті якийсь проєкт. Він зобов'язаний, кожна команда зобов'язана створити прототип свого проєкту та презентувати на відео і надати для розгляду київським журі. Це смітничок, один з прототипів смітничків, які ми плануємо робити для дітей. Тобто він буде робитися з пластику, який переробленого пластику, тобто ресайкл. От, і він спрямований, має ще й також і освітню місію, тобто він не просто буде стояти, він буде ще видавати звуки, подяки, казати, але ж ти молодець, коли дітки будуть викидати в нього сміття. Вже сьогодні журі відбере 15 команд з різних міст, які потім будуть ще приходити проходять у фінал. На локальному місцевому рівні у нас досить багато, але, на жаль, реалізувати їх не завжди є можливо. І це є чудова платформа для того, щоб якось втілити свої ідеї і зв'язок між містами в рамках всієї України якось розширює ці можливості. Тобто є якісь елементарні поради, як почати жити в екостилі і от в тому ж самому стилі енергозбереження. Це не є важко, це будь-яка інформація є доступна. Донести її до людей. Ми намагаємося якраз цими проектами зробити і таку інформаційну кампанію, і зробити користь і для себе, і для навколишнього середовища. Дуже класний проект. Хакатон у Луцьку пройшов просто чудово. Всі на враженнях, ніхто не очікував таких глобальних цікавих ідей, які ми придумали. Наша компанія як організатор дуже задоволена всім, що тут відбувалося.